Була ідея зробити студію повноцінну, щоб можна було записувати свої проекти, працювати над своїми речами, щоб потім можна було ці проекти відповідно десь висвічувати і реалізовувати. І люди, які вміють співати, які мають чудові вокальні дані, але просто не мають можливості реалізувати себе. Наша студія може стати таким трампліном. People.